Український президент Володимир Зеленський сьогодні вперше приїде до Берліна з офіційним візитом. В нього заплановані зустрічі з президентом та канцлеркою ФРН. Зокрема, глава держави Франк-Вальтер Штайнмайер прийме його у своєму берлінському палаці Бельвю. Меркель тим часом зустріне українського президента з військовими почестями, після чого сторони проведуть переговори за робочим обідом. Про це заявила прес-секретар уряду Ульріке Демер. Це буде близько 13-ї години за київським часом. Зауважу, раніше Меркель та Зеленський вже мали телефонні розмови у квітні і травні. Під час них канцлерка привітала Зеленського з перемогою на виборах, пообіцяла й далі активно підтримувати Україну. А також обговорювала з ним ситуацію на Донбасі. Це питання стане одним із тих, що винесено на порядок денний сьогодні. Зважу, вчора Володимир Зеленський зустрівся із президентом Франції. Тим часом окремий діалог відбувся між першими леді. Олені Зеленській Бріджит Макрон розповіла про тонкощі тих чи інших проєктів, якими вона опікується, і зауважила, що головними серед них є питання освіти і охорони здоров'я.